Будьте уважні. Мані, мані, мані. Наша потреба нам, та все має свої межі. Є за гроші й дорожчі речі. Всі аргументи проти недоречні. Любі заперечення приречені. Згідний чи ні? Сім'я і близькі дорожче. Дане слово дорожче. Дорожча репутація. Коротше, не стане пальців для всього, що дорожче. А гроші? А гроші тянуть на порочне. Мані мене не манять. Мані мене не манять. Якщо трабл можна вирішити баблом, я називаю це витратами, а не траблом. Якщо не порішати налом, то є коло рідних. Знаю, цього не буде замало, коли піде їх зненацька удар. Нанесуть обставини, коли проблемами обставили. Коли всі докола руку плескали з оскалами. Вони мене закриють спинами, як скалами. Що може бути дорожчим, а? Мене не манять мані. Мене не манять мані. Мене не манять мані. Мані, мене не манять мані. Мані, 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 мані. Мене не манять мані. Мані, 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 мані. Мене не манять мані. Мані, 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 мані. Мене не манять мані. Мані, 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 мані. Мене не манять мані. Мене не манять. Мене не манять мані. Злі май злі. Йобаний рот, блядь. Всім привіт.